Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Про блискавичну, успішну контрнаступальну операцію говоримо з Олександром Коваленком. Це є воєнно-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, хочеться насамперед поговорити про так контрнаступ на Харківщині. Там ми просто блискавично долали десятки кілометрів. Чи продовжується далі так стрімко цей контрнаступ, чи він уже загальмував? Треба розуміти, що на сьогодні дійсно Збройні Сили України продемонстрували, наскільки вони можуть стрімко просуватися в глибину територій, які були тимчасово окуповані російськими підрозділами. Але якщо ми кажемо саме про успіхи в Харківській області, то це все ж таки результат досить ретельної підготовки, яка тривала не дні, не тижні, а місяці. Саме на протязі останніх місяців ми бачили, як Збройні Сили України наносять удари по об'єктам військової інфраструктури російських окупантів саме в Харківській області, наприклад, в районі Куп'янська, в районі Ізюма. А так, ми раділи тому, що відбувається, але насправді кожен знищений склад з БК, склад з паливно-мастильними матеріалами, пункт управління, командний пункт, усе це було частиною саме цієї підготовки. Підготовки для контрнаступальних дій ЗСУ, основна мета якої було максимально нівелювати можливості російських окупаційних підрозділів по здійсненню наступальних дій з їх боку, а також оборонних дій. Це досягалось саме зменшенням ефективності системи управління та системи забезпечення передових підрозділів РОВ. А коли умови були максимально вже сприятливими, то і розпочались ці контрнаступальні дії, та ми бачимо, наскільки вони дійсно ефективні. А з іншого боку, так, зараз, так чи інакше, але буде офіційно об'явлено сьогодні, завтра, через тиждень, через два тижні, але буде офіційна заява стосовно того, що Харківська область, вона повністю звільнена згідно з її адміністративними межами. Що далі? Далі, звісно, ми маємо на сьогодні можливість просуватися в Луганську та Донецьку області. Це дійсно так. Така можливість є, але є і обмеження. Обмеження, які складаються ось у чому. Ті території, які були захоплені в Луганській та Донецькій областях у 2022 році, вони не мають достатньо щільної лінії оборони, вони не мають достатньої кількості фортифікаційних споруд та взагалі, щоб тримати там оборону російським окупантам. Ну, буде така сама ситуація, фактично, як і в Харківській області. Але саме та частина Луганської та Донецької області, яка знаходилась в окупації з 2014 року, ось там є ці лінії оборони. Там є оці фортифікаційні споруди, там є можливість російським окупантам тримати оборону досить тривалий час. Тому саме буде ось такий момент, коли контрнаступальні дії, вони змінять свій формат. Тобто штурмові дії передових підрозділів, вони відійдуть на другий план, а на перший план відійде саме вже, знову ж таки, робота артилерії, ствольної та реактивної. Тобто для того, щоб зменшувати можливості по обороні по цим лініям російських підрозділів. Поступово будемо і безпосередньо знищувати ці об'єкти. Така ж сама ситуація може бути і по іншим напрямкам. Херсонська область, Запорізька область. Особлива увага зараз, звісно, до Запорізької області, тому що це є ключовий регіон для визволення майже всього півдня. Але як буде саме там розвиватися найближчим часом ситуація, який там буде розвиток подій, ми побачимо, я впевнений, найближчими, якщо не днями, то тижнями. Хочу уточнити одразу дві речі. Я так розумію, що в будь-якому разі по півдню, де окупація так триває, адже нам повідомляють, що все-таки населені пункти звільняють, так? Саме так, дійсно. Але ситуація ось яка. Якщо ми порівнюємо Херсонську область та Харківську область, то це зовсім різні плацдарми за своїм ландшафтом, за своєю географією. Якщо ми порівнюємо, то Харківська область – це все ж таки ліси. Це ліси, де можна маневрувати, де можна використовувати цей ландшафт для того, щоб здійснювати достатньо швидкі просування невеликих штурмових підрозділів.
які і саме здійснюють ось ці контрнаступальні дії, коли не може відреагувати артилерія ворога, коли не може відреагувати інші підрозділи ворога своєчасно, скажімо так. А в ситуації з Херсонською областю все зовсім інакше. Тобто там поля, там поле, лісопосадка, поле, лісопосадка. А здійснювати там штурмові дії значно важче, тому що ти знаходишся під постійним наглядом. На десятки кілометрів можна спостерігати за тим, як відбуваються якісь наступальні дії тих чи інших підрозділів, та саме коригувати артилерію для нанесення ударів саме по цим підрозділам. Тому все відбувається значно повільніше, аніж в Харківській області, але також наші Збройні Сили України, вони просуваються на правобережній частині Херсонщини, просуваються, мабуть, ну не так, як багато хтось це собі уявляв. Херсон звільнимо за 3 дні. Та ні, звісно, такого не буде. Але сам факт того, що результат буде той самий, що і на Харківщині, це 100%. Інша річ, про яку хотілося б мені уточнити, це Луганщина. Так, голова Луганської ОДА пан Гайдай сказав, що також звільняють населені пункти. Тобто не йдеться, що Харківщину звільнили, все стоп. Звісно, з чого я почав? Я починав з того, що буде офіційна заява стосовно щодо адмінмеж безпосередньо Харківської області. Але те, що каже пан Гайдай, це фактично вже говорить про те, що в Луганській області розпочались контрнаступальні дії ЗСУ. Тобто Харківська область, вона що, звільнена повністю? Ну, якщо звернути увагу саме на ті населені пункти, про які каже пан Гайдай, та не тільки, про які є ще, стосовно тих населених пунктів, звідки є вже інформація у відкритих джерелах в соціальних мережах, в першу чергу також і з боку російських окупантів, то ми розуміємо, що так, дійсно, в Харківській області все набагато краще, ніж поки що офіційно повідомляють. Mm-hmm. Тому так, я вважаю, що найближчим часом до кінця осени ми побачимо саме те, що буде звільнено значну частину Луганської області. Та не тільки Луганської області, ще й Донецької області. Основна проблематика буде саме сконцентрована на так званих ЛНР та ДНР, де все ж таки є ці лінії оборони. З іншого боку, я не впевнений, що російські окупанти, вони зможуть достатньо довго стримувати контрнаступальний потенціал Збройних сил України, навіть на цих ділянках. Та все ж таки деокупація може відбутися, повна деокупація може відбутися, якщо не наприкінці 2022-го, то у першому або другому кварталі саме 2023-го. Деокупація саме Донецької та Луганської області повністю. Пане Олександре, чи ось цей контрнаступ, як гадаєте, це є такий переломний момент війни, після якого, умовно кажучи, росіяни далі будуть стріляти по наших ТЕЦ, чи як пан міністр оборони Олексій Резніков передбачає, що все-таки росіяни можуть відповісти своїм контрнаступом? Контрнаступ з боку російських окупаційних військ, так, можна розглядати такий варіант, але який буде результат цього контрнаступу? Тому що на сьогодні в них не вистачає ресурсу людського. Не вистачає людського ресурсу, щоб компенсувати втрати, щоб значно підсилити свої позиції по деяким плацдармам, в першу чергу для ведення оборони, щоб здійснювати, наприклад, навіть банально ротацію деяких підрозділів, які вже давно потребують цієї ротації. Більш того, в них не вистачає ресурсу для того, щоб здійснювати відведення деяких підрозділів на відновлення боєздатності. Тобто, якщо підрозділ він втрачає боєздатність, в нього дуже суттєві втрати, необхідно його відводити з зони бойових дій та відновлювати боєздатність. Цього не відбувається. А деякі підрозділи взагалі можуть повністю зникнути саме з номенклатури російської армії, тому що їх вже досить давно тримають на лінії зіткнення, хоча їх треба вже замінювати. Це каже про те, що не вистачає, в першу чергу, людського ресурсу. Окрім людського ресурсу, є велика проблема з технічним ресурсом. Не вистачає також вже і техніки.
Так, звісно, це трохи так парадоксально, але ситуація ось яка. Російська Федерація, яка має дуже велику кількість саме важкоброньованої, легкоброньованої техніки, бронетанкової техніки на своїх складах, центрах збереження, яку вони можуть знімати з консервації, вони не можуть її одразу використовувати. Вони дійсно мають на сьогодні тисячі одиниць такої техніки, яку можуть використовувати в зоні бойових дій. Але якщо ти її знімаєш з консервації, ти повинен зробити технічне обслуговування цієї техніки, відремонтувати, якщо є така потреба, а вона є майже завжди, тому що в тих умовах, в яких вони зберігають свою техніку та боєприпаси, ну, назвати їх задовільними неможливо. Саме тому, для того, щоб, наприклад, взяти танк Т-72 або Т-80, зняти з консервації та відправити в зону бойових дій, повинна пройти майже 2-3, навіть 4 місяці ось цього обслуговування та ремонтних робіт. Деякі навіть потребують ремонту в форматі канібалізму, використання запчастин інших танків, які також знаходяться на збереженні та консервації. Це неможливо компенсувати саме втрати за рахунок ось 2-3-4 місяців очікування надання нової техніки, умовному нової техніки. Саме тому, до речі, вони почали використовувати танки Т-62, які не вироблялися з 1975 року, тому що саме Т-62, він значно простіший у деяких питаннях відновлення. Тому його значно швидше можна було зняти з збереження та відправити в зону бойових дій. На його відновлення йшло майже десь приблизно в середньому 2 тижні. 2-3 тижні, та він вже готовий для того, щоб відправляти його в зону бойових дій. Ці проблеми в них на сьогодні, вони є наявні, та вони не дозволяють їм здійснювати якісь масштабні наступальні дії. Більш того, ці проблеми їм не дозволять навіть вести повноцінні ефективні оборонні дії. Тому ось ця ситуація з так званою їх славнозвісною передислокацією та перегрупуванням з Харківської області, вона так чи інакше, але себе ще продемонструє на інших плацдармах. У мене знову ж таки є два питання щодо от вашої цієї репліки. Перше, чи російська армія відчуває, що задихається, так, і прагне умовно переговорів, тобто виграти час, щоб перегрупуватися, перемонтувати техніку, назбирати якихось мобіків, яких ніяких. І ось ця, власне, цитата Володимира Зеленського про те, що ніяких переговорів з Путіним не буде. Це, власне, про це йдеться. Так, саме переговори можуть надати Росії час для того, щоб вона відновила свої або здатність деяких підрозділів, щоб вони змогли провести хоч і не масштабну мобілізацію, загальну мобілізацію, а навіть на цьому рівні мобілізації, яке зараз використовують, наприклад, добровольців, а також зеків навіть, все ж таки компенсувати свої втрати. Їм вистачить приблизно до півроку для того, щоб зібрати декілька підрозділів бронетанкового типу, саме за рахунок як знятих збереження та консервації техніки, так і тієї, що потребує після бойових дій в Україні відновлення. Та саме за рахунок цього вони зможуть або закріпитися на деяких позиціях, або, знову ж таки, будуть намагатися здійснювати якісь наступальні дії вже в інших напрямках, більш пріоритетних, на той час, де вони можуть здійснювати ці наступальні дії. Тому ніяких переговорів. Ніяких переговорів, тому що це буде використано Росією виключно для того, щоб накопичити сили та засоби. Звісно, вони на сьогодні не можуть їх накопичити в тієї кількості, яка їм буде необхідна для окупації великих територій України. Але навіщо нам ці проблеми, коли можемо їх вже добивати до кінця? Не треба їм давати шансів, щоб потім знову повертати якісь свої території, які їм вдасться захопити. І ще щодо особового складу, Кадиров заявив, що 10 тисяч так, його спецпризначенців, його головорізів уже в Україні. Чи це блеф, чи це дійсно так, і чи це є суттєве підкріплення? Якби це дійсно було так, якби це була така кількість спецпризначенців від Кадирова, то це було б суттєве підкріплення. Але що ми можемо сказати взагалі про кадирівців? Якщо запитати у
когось з наших ССО України, що ви думаєте про кадирівців, вони лише посміються у відповідь. Це виключно міф стосовно того, що кадирівці, вони є якоюсь силою, переламною силою та вирішують хід бойових дій. За час повномасштабного вторгнення в Україну, так, дійсно. Кількісно їх була дуже велика, велика група. Вони вирішували деякі питання на деяких ділянках фронту саме за рахунок своєї кількості, присутності, але не за рахунок професіоналізму, якогось досвіду та щось таке інше. Ні, зовсім. Кадиров фактично з самого початку повномасштабного вторгнення в Україну кожного тижня, приблизно через кожні 2-3 дні, відправляв на територію України свої групи так званих добровольців. Кожна група була приблизно від 100 до 300 особового складу. Виникає ось таке питання. Ми розуміємо, яка велика кількість цих груп було відправлена до України, яка велика кількість кадирівців. Але де ці всі ура-патріотичні бравурні відео стосовно щодо їх повернення в Чечню? Де їх ось ця перемога, де їх вплив на перемогу та якийсь ефект від цієї денацифікації та демілітаризації України? Жодного. Тобто на сьогодні ми можемо знову ж таки казати про те, що будь-які заяви Кадирова – це лише особистий піар, якась така безглузда інформаційно-психологічна спецоперація, мета якої – налякати українців, налякати Збройні Сили України. А ми вже бачили, що це воно таке, ці ваші кадирівці. А інше питання – це для внутрішнього споживача. Мабуть, так. Мабуть, саме зараз вони намагаються якось підтримувати цю репутацію другої армії в світі та саме продовжувати, розповсюджувати цей наратив, що насправді все по плану, в нас все під контролем, ми ще нічого і не починали навіть. І ще хочу про такі хороші симптоми поговорити. Так, навіть таке враження, Німеччина так добряче прокидається, адже депутати Бундестагу вимагають, аби в Україну надіслали більше зброї, йдеться про БМП «Мардер» та про танки «Леопарди». Так? Чи це є таке відчуття в Німеччині, щоб добити ворога, так, і посилити постачання зброї? І чи це не перекинеться на інші країни так миттєво зараз? Ну, насправді, так, Німеччина демонструє, скажімо так, позитивні якісь рухи. Але я все ж таки не робив такий акцент саме на тій допомозі, яка йде від Німеччини, тому що допомагають, але деякі зразки озброєння, вони могли б значно швидше дійти до України. Наприклад, ті ж самі «Панзергаубиць 2000». Дуже-дуже довго ми їх чекали. Наприклад, майже одразу після того, як Росія вторглась до України, майже одразу нам Франція надала САУ «Цезар». До речі, також дуже-дуже гарні САУ, навіть по деяким позиціям, навіть кращі, аніж «Панзергаубиць 2000». Особливо, коли ми кажемо про використання інтелектуальних боєприпасів, тому що саме французький боєприпас «Бонус» для САУ «Цезар», він кращий, аніж боєприпас «Смарт» для «Панзергаубиць 2000». Деяким позиціям. Але не про це вже річ. Річ про те, що в Німеччині існує дуже серйозна проросійська лобі, яке продовжує існувати та яке продовжує працювати. А його перемогти, саме це лобі, це досить серйозна така собі задача для більш поміркованих німців, для більш поміркованої політичного середовища в Німеччині. Тому казати про те, що якісь будуть серйозні зміни найближчим часом, ні, я не впевнений. Буде все так само, вони так само будуть не квапитись з постачанням нам необхідної зброї, ті ж самі танки, ті ж самі БМП, «Мардер» та інша зброя. Хоча б і різки вже б надали, якщо на то пішло, бо зенітно-ракетні комплекси нам дуже зараз потрібні. Тому, на мій погляд, все ж таки це обнадійливо, але не настільки, щоб цьому ось так радіти на всі 100%. Гаразд, тоді на сам кінець.
Інсайдер пророкує, що Росія матиме снарядний голод. Нам до зими його, звичайно, не потрібно. Чи в нас достатньо так боєприпасів, чи достатньо в нас артилерії, чи достатньо в нас загалом зброї? Ми маємо на сьогодні підтримку саме від наших міжнародних партнерів. Підтримку як в озброєнні, так і в боєкомплектах, в боєприпасах. Саме тому все залежить від цих параметрів, які є можливістю військово-промислового комплексу наших міжнародних партнерів. Як ми бачимо, це не одна країна, це багато які країни нам допомагають у цьому питанні. У Росії зовсім інша ситуація. Вони на сьогодні можуть сподіватися лише на себе. А можливості в них технічні та технологічні по виробництву боєприпасів, вони обмежені. Я б сказав би так, вони навіть нівельовані за цей час, в першу чергу відсутністю вже на складах більш ніж 50% боєприпасів, які були, а також великою кількістю боєприпасів, які не придатні до використання, саме які продовжують знаходитися на складах, на центрах збереження та так далі. Вони зараз намагаються вирішувати це питання за рахунок інших країн, наприклад, Білорусі. Але, знову ж таки, ресурс Білорусі, їх складів та центрів збереження, також він не зовсім не обмежений. Тому і ми маємо надію, що майже на початку 2023 року у Росії буде дефіцит не стільки вже з ракетної зброї авіаційного базування та іншого морського базування сухопутного, балістичними ракетами, а будуть вже досить серйозні проблеми є з снарядами для ствольної артилерії або для реактивної. Тому ось ми можемо прогнозувати такий собі з часом дисбаланс безпосередньо можливостей нашої артилерії на нашу користь та дисбаланс вже не на користь саме російської артилерії, бо буде не вистачати як самих стволів самої артилерії, так і боєприпасів до неї. Дуже дякую вам за розмову. Про те, як просувається наш контрнаступ, говорили з Олександром Коваленком. Це є воєнно-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Дивіться «Львів Медіа», підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки.